Крулько. Слава Україні! Героям слава! Продовжуються роботи з розмінування поля площею 12,8 гектара в селищі Гнутове. До розмінування залучені піротехніки Донеччини, Головного управління Ровенської області, 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України міста Дрогобич Львівська область та міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України міста Ромний Сумська область. Це поле розміновується лінійним методом стандартних оперативних процедур міжнародною організацією Halo Trust в Україні. Наразі розміновано територію площею 456 квадратних метрів.